я не бачу для себе оптимізму. Тому що так, санкції накладаються, санкції діють, на Росію діють санкції, на Білорусь діють санкції, але тим не менше ось ці диктаторські режими, вони живучіші. Пам'ятаємо, що тільки ми самі можемо себе врятувати, і абсолютно ніякі там, видається, ніякі сусвітні схеми тут нам, мені здається, сприяти не будуть і не допоможуть. Вітаємо вас, це «Безвіз», програму, якій ми без цензури та без кордонів обговорюємо важливі для наших країн теми. Віта Вцівчик. І Тетяна Іванська, господарство, дякую, що глядіть нас на телеканалі і так само у Ютубі. Тепер це Ютуб-канал «Білсат Лайф». Ставте, калі ласка, своє вподобання, пишіть коментарі, калі гэта для вас безпечна. Ми вельмі цешимся, що ми усе разом мерковуємо важливі для нас теми, сапраўды. І сьогодні тема така, хочей, ну, з одного боку, новіновая, хоча з другого боку, гэта може і не новіна, але цікаво, що ён асабіста прызнае, што ён разумее, што ўсё дрэнна. Знаеш, є така говірка, було б смішно, якби не було так сумно. От це про ось цю ситуацію і про людину, якщо його можна назвати людину, яка очолює Білорусь. Недахоп кадраў, праблемы з рынкам збыту. Лукашэнка прызнаў эканамічныя складанасці. Узурпатар наўпрост заявіў пра, цытата, «павальны дэфіцыт рабочых». Усё гэта на фоне масавай эміграцыі з Беларусі і санкцыяў, накладзеных заходнімі краінамі за рэпрэсіі і падтрыманне рэжымам расійскай агрэсіі супраць Украіны. Серед способів вирішення проблеми Лукашенко запропонував поповнити дефіцит кадрів за, увага, рахунок патріотично налаштованих пенсіонерів. За словами Лукашенка, серед них багато активних людей, які хочуть працювати. Водночас Лукашенко визнає, що білоруська продукція за ціною не може конкурувати з китайською, тому її якість потрібно підвищувати до японської. Дадатковыя праблемы прыйшлі, адкуль узурпатар не чакаў. Паводле Лукашэнкі, пасля ўвядзення санкцыяў, беларускія прадпрыемствы пераарыентаваліся на рынак Расіі ды краінаў СНД. Але цяпер адбываецца страта і расійскага рынку. У прыватнасці, экспарт трактароў скараціўся летась на 18%. Таксама Лукашэнка паскардзіўся на адсутнасць ідэяў у стварэнні інавацыйнай вытворчасці і сцвердзіў, што трэба ўзмацніць супрацу з навукай і карыстацца, цытата, праграмамі саюзнай дзяржавы. Такія дзіўныя заявы. Ну, дивися, для мене було б цікаво, мені було б цікаво побачити патріотично налаштованих пенсіонерів. По-перше, як багато пенсіонерів в Білорусі, чи вони можуть тримати економіку на плаву, та? І як визначити, який пенсіонер патріотично налаштований, а який ні? Я думаю, що треба скликати адмисловую комісію, без гэтага не розібратися. Створити міністерство, так, відмити чергові гроші. Міністерство патріотичних пенсіонерів. З нами на сувязі економіст Олесь Чайчыц, спробуємо розібратися у гэтым ось так, можа, больш професійна. Спадар Алесь, вітаю вас. Вітаю. З аднаго боку, мы якби, ну, звыкліся да такога пустаслоўя Лукашэнкі, што ён там гаворыць розныя дзіўныя рэчы, але гэтым разам яго заявы, ну, сапраўды так здзівілі, таму што ён, ну, адкрыта прызнае, што ёсць гэтыя эканамічныя праблемы. На вашу думку, ці гэта сведчыць, што сітуацыя сапраўды кепская? Мне здаецца, што тое, што сітуацыя кепская, гэта ні для каго не сакрэт, і ўсе добра гэта разумеюць, і сам Лукашэнка, і ягонае атачэнне. Тут ён, скажам так, гаворыць, ну, ён тут кажа тое, што ўсім зразумела і так. Ну, прагаварыўся ці не прагаварыўся, але, ну, немагчыма ўвесь час хаваць праўды, немагчыма ўвесь час гуляць гэты спектакль, які ён спрабуе гуляць там на адну аўдыторыю, на іншую аўдыторыю. Справа сапраўды дрэнная, гэта нельга адмаўляць. Беларусь, гэтая эканоміка не самадастатковая, больш за тое, эканоміка Расіі, эканоміка так званай саюзнай дзяржавы таксама не самадастатковая, яна завязаная на міжнародную кааперацыю, завязаная на міжнародныя рынкі, на міжнародных інвестараў, на міжнародныя крыніцы тэхналогій. І калі гэта ім абрубілі, калі яны самі сабе гэта адрубілі, адрубалі паслядоўна з 2014 году, канешне, лепш справы не маглі зрабіцца і не могуць зрабіцца і цяпер, акрамя таго, каб кардынальна змяніць тое, як яны сябе паводзяць у міжнароднай палітыцы перад усім.
Ну, але ведаеце, вось прадстаўнікі рэжыму, яны ж самыя пасля 2020 года асабліва актыўна звальнялі працаўнікоў абсалютна масава. Вось ёсць сведчанне з заводаў, што найбольш кваліфікаваныя кадры, паколькі яны, напрыклад, удзельнічалі ў пратэстах, іх звольнілі, іх там саджалі ў вязніцы, яны вымушаны былі эмігроўваць. А цяпер яны заяўляюць пра нястачу кадраў і гавораць, што трэба вось замяняць іх патрыятычна настроенымі пенсіянерамі. Ну, ці гэта не выглядае, ну, неяк трошкі як з анекдоту, настолькі непаслядоўна. Ну, гэта гаворыць пра якасць дзяржаўнага кіравання ў Беларусі. І трэба сказаць, што вось гэтыя кадравыя чысткі на ўзроўні дзяржаўнага апарату, яны пачаліся не ў 20-м годзе, яны ішлі ўсе 30 гадоў лукашэнкаўскай улады, калі кадры з дзяржаўных органаў вымываліся тыя, хто не лаяльны, але хто можа быць нават больш прафесіянальны, больш кампетэнтны. І таму гэта вось, канешне, яно прывяло і да таго, да чаго яно прыводзіць. Бо у людзей ёсць мяжа, там, дзе, ведаеце, тут кампраміс паміж цынізмам і нейкім прафесійнымі якасцямі. Там не будзе столькі цынічных прафесіяналаў, хто працаваў бы на лукашэнкаўскі рэжым. Таму, канешне, ідзе гэтае вымыванне. Пасля 20-го года асабліва вялікая хваля гэтага. Тут цэлая індустрыя айцішная з'ехала з Беларусі. І, канешне, на ўзроўні там індывідуальных нейкіх на ўзроўні асобных прадпрыемстваў, канешне, гэта таксама заўважна. Бо кампетэнтныя кадры гэта найбольш адукаваныя кадры. Найбольш адукаваныя кадры гэта тыя, хто бачыць, што адбываецца ў краіне, тыя, што разумеюць сітуацыю, і тыя, хто больш быў схільны ўдзельнічаць у пратэстах у 20-21 годзе, больш быў схільны галасаваць за Ціхановскую і не падтрымоўваць. Быць нелаяльным гэтаму рэжыму. Гэта, ў прынцыпе, прысуд гэтаму палітычнаму рэжыму, што найбольш кампетэнтныя людзі, яны яго не любяць, яны яму нелаяльныя. Ён з імі змагаецца, ён іх вымывае, але гэтым самым ён вымывае глебу спад нацыянальнай эканомікі і пагаршае становішча на прадпрыемствах і ў эканоміцы агулам. Пане Алесь, я хотіла якраз запитати, а як війна загалом вплинула все ж таки на економіку Білорусі? Та? Тому що те, що ми читаємо, так чи інакше Білорусь лукашенківська, вона існує, вона навіть чимось торгує, вона зацікавила китайців, знаємо, що китайці там розбудовують якісь заводи. Ми коли от робили, до речі, програму про автомобілі, знаємо, що на ринок зайшли китайці. Так? Зараз у зв'язку з тим, що Україна б'є по російських НПЗ, кажуть про те, що Росія може якраз закуповувати у Білорусі нафту, і таким чином економіка Білорусі, вона буде відживати і заробляти гроші. От як війна в Україні зараз впливає на економіку Білорусі, і чи справді є ймовірність того, що завдяки війні економіка почне працювати краще? Мені здається, там є кропкові, одинкові, позитивні, скажімо так, речі, де війна допомагає максимально економіці Білорусі. З той же самої нафтоперепрацовкою, коли там на карту поглядеть, украінцы б'юць па расійскай нафтаперапрацоўцы, беларускую не шапаюць, беларуская знаходзіцца цяпер, пачынае граць вельмі важную ролю для еўрапейскай часткі Расіі. Але гэта рэчы, якія недоўгатэрміновыя, якія не стратэгічнага плану самі па сабе, якія кампенсуюцца іншымі фактарамі санкцыйнага характару, фактарамі таго, што Беларусь прывязаная да Расіі, а Расія адрубленая ад міжнароднага рынку, Расія закукліваецца, ізалюецца, Беларусь ізалюецца разам з ёю. Яна адразаецца ад міжнародных рынкаў. Усё пагаршаецца тое, што было і перад гэтым. То бок Беларусь ужо 30 гадоў з'яўляецца дзяржавай ізгоем, пасля 20-го года яшчэ быў скачок такі вось гэтага ізгойства і нерухападатнасці Беларусі. У 22-м годзе, пасля 22-го года яшчэ адзін скачок. І таму, канешне, ёсць нейкія пазітыўныя з'явы, але яны недоўгатэрміновыя, па-перше, і па-другое, ну, недоўгатэрміновыя, нетрывалыя, яны кампенсуюцца іншымі нашмат больш горшымі, нашмат больш доўгатэрміновага стратэгічнага характару ударамі, якая беларуская эканоміка на такім інстытуцыянальным узроўні, стратэгічным узроўні. Терпіть. А до кого тоді Лукашенко може піти з протягнутою рукою? От як ви вважаєте, якщо ви кажете, там є певні точкові покращення, але вони короткочасові, так? Ми розуміємо, що Білорусь і так вже давно в ізоляції, Білорусь давно під санкціями, і
ну так довго б, здавалося б, економіка не мала витягувати. Ми зараз бачимо таке падіння, знаєте, з якимись там вкрапленнями. От як довго економіка Білорусі ще може протягти, не просячи ні у кого грошей? І якщо їй потрібна буде позика чи гроші, до кого вона піде, якщо не до Росії? Чи може вона звернутися за допомогою, наприклад, до Китаю? І чи Китай буде зацікавлений вкластися в економіку Білорусі? Білорусь без кредиту жити не може, в принципі, вже давно. Вони регулярно кленчили гроші у Росії. Регулярно на этих российских подачках, никаких российских преференциях выживали. Протягиваются это робить и теперь. Только в России теперь горш с ресурсами, горш с махчимостями подтримывать лукашенковский режим, подтримка якого политично обумовленная. Большести Беларуси особливо нема. Туда можно пойти до Китая, але речь в том, что Беларусь токсичная сама по себе. Китайцы не зацикавлены у тем, как с этой токсичностью себе связывать и как так само терпець нікі ускосні юридичні ці репутаційні ці будь-які страти за гэтага. Беларусь яна пасіў і для китайцаў таксама, тому китайцаў калі да іх і ісці гэта будуць нікі яшчэ больш кабальныя, а Китай заўсёды кабальны ставіць пры сваім некім крэдытаванні, присвоєнники допомоги. Це будуть ще більш кабальні умови. Спадар Олесь, ну ось тут ще такий момент, знову-таки, не ведаю, може я чапляюся до цього пустослов'я, але воно особливо викликає навіть таку, ну, достатково дурнувату усмішку, коли Лукашенко каже про те, що ось ми не можемо конкурувати з китайцями на російському ринку, що ось навіть на російському ринку є проблеми, і тому нам треба підтягнути свій узровень якості до японской. Мы ведаем, что нават у заходнеевропейских краинах, ці нават у Штатах, некоторые компании, ну, вельми востро конкуруют с Японией, потому что это сапраўды, ну, величезный уровень якости, техники и так далее. Откуль увогуле такие идеи, скажем так, зараджаются у этой системе, что вот мы теперь выгоним усіх специалистов, а потом будем конкурировать на уровне Японии? Ну, это такие некосоветские подходы. З одного боку, гэта не пісьменнасць, з другого боку, нешта трэба казаць і нешта трэба прыказваць, а інструментаў, рэальных інструментаў у іхніх руках няма. Таму што каб палепшыць канкурэнтаздольнасць прадукцыі, патрэбныя тэхналогіі, патрэбныя кадры. Тэхналогіі на захадзе, кадры таксама на захадзе, у сэнсе, што гэта заходняя адукацыя, гэта заходняя школа зараз. Уласнай школы няма, у Расіі школы няма. Китай сам по себе, ну, якость китайской продукции, ну, она нижайшая, чем у Европы, и, скажем так, это не той ориентир, на який варто глядеть, але коли белорусская продукция проиграет и китайская, так само, это, ну, это каже про ее вельми низкую якость. Тому они просто не ведут, что робить. Один выход из теперешней ситуации, это открываться заходу, это идти на заход, это брать оттуда инвестиции, адукации, технологии и так далее. Гэтага яны зрабіць не могуць, выхаду ў іх няма. Таму будзе толькі пустаслоўі, будуць нейкі такія хрушчоўскія, ведаеце, валюнтарыскія нейкія заявы, то а вось давайце там скараціце вашу маркетынгавую службу там і ўсіх пастаўце да станка. Рэальных вынікаў ад гэтага не будзе, будзе працягвацца дэградацыя. І, ну, у нейкі момент гэта можа рухнуць, але Савецкі Саюз не рухнуў. Савецкий Союз, ён довго-довго деградував, пакуль його вже не спробували реанімувати, не спробували реформувати, тоді вже кранули і обридлися. Тому це буде так повольно-повольно буде гніти, будуть некі чорні лебеді, які в некий момент це можуть обринути, що не предказали. Пане Олесь, от я, якщо чесно, не поділяю абсолютно ваш оптимізм, та незважаючи на те, що ви так песимістично описуєте економіку Білорусі, не поділяю. Чому? Тому що ми у війні живемо вже ось 11-й рік пішов у війні, що 14-го року були введені санкції і проти Росії, і проти Білорусі, і проти Білорусі за пересліди політв'язнів і людей, згідно їх політичних поглядів, так само були ще раніше введені санкції. Але якось
все ж таки ця економіка живе. І от коли ви кажете про те, що немає інструментів, ну давайте подумаємо, окей, є санкції, але є так само різні шляхи, як завести будь-яку технологію в Білорусі, Росії. Ну це справді не секрет, а? Починаючи від того, що до Росії, коли наклалися санкції, заводилися креветки з Білорусі, та нібито вони там плавали і десь росли, і завершуючи навіть тим, що на військові заводи заїжджає обладнання і мікросхеми навіть з Європи, попри санкції. Так, так само і Білорусь, вона може завести собі технології попри санкції. Набрати кадрів, я теж не думаю, що буде проблемою, якщо вони скажуть, заїжджайте до нас з Росії. Ми пам'ятаємо, скільки людей втекли з Росії від мобілізації. Там так само можуть бути кадри, які щось розробляють. Ось. І коли ми говоримо про чорних лебедів, ну чесно, ну чи не є це занадто оптимістично для нас? Чи не є це покладання на те, що от щось таки зробиться, бо так існувати не можемо? Але ми маємо пам'ятати, що ми говоримо про країну з диктатурою, про країну і лідера, який не думає логічно, який просто наказує, і він виживе попри все. От чи не надто це оптимістично сподіватися на чорних лебедів, на те, що все закриють? Ну, санкції, вони ж працюють, але все рівно знаходять обхід їм. Ну, санкції виходили в Совєтський Союз, і, ведаєте, совєтська економіка гніла кільки там, 50 років, що після Другої світової війни, не глядячи на холодную войну, не глядячи ни на что. Ресурсы на танки у них были, ресурсы на ракеты у них были, и этими танками, и этими ракетами, которые тогда были выраблены, они теперь, ну, Россия теперь супер Украины и воюет. Тому это гниение может отбываться вельми долго. Можно сподеваться, что там Россия не Советский Союз, ресурсов менее, и там и все раскрадено, и так далее. Але, ну, тут не чакать такого, что оно про год, про два скончится просто так, или оно будет. Ну, калі інерційны нейкі сценар. Так, гэта будзе такое, ну, але ж вы памятаеце, што такое быў Савецкі Саюз, гэта быў вялікі ваенны лагер, гэта была галеча, гэта была адсутнасць туалетнай паперы і ўсе гэтыя анекдатычныя з цяперашняга погляду рэчы. То бок яны могуць завозіць тэхналогіі, яны могуць завозіць нейкія станкі, але гэта будзе мець фармат крадзяжу, формат индустрийного шпионажу, то бок это будет складано, долго, дорого, это будет с позднением. Это самые советские легендарные все эти фотоаппараты, советские автомобили, все эти были смаляваны из американских моделей, а лес с позднением годов на 5. Вот то же самое будет прикладно и тут. Это, конечно, все будет подрывать эффективность, это нашмат. Яны будуць адставаць і адставаць. То бок тут пра нейкую такую, ведаеце, нейкае канкураванне з Захадам. Пра гэта размову ісці не можа, але шкоду яны рабіць, канечне, змогуць, безумоўна. І на танкі, на ракеты, і на калашнікавы у іх грошы і тэхналогіі хопіць. Бок, і вони ще й на цьому зароблять, правда? Якщо вони відкриють у себе військові заводи, та, або усі заводи поставлять на військові рейки і будуть продавати це Росії, то Лукашенко може на цьому заробити, то чи не цього він хоче? Ну як, він заробить стільки, що це зможе підтримати його на існування. І росіянці, знову ж, він інструмент у руках росіянців. І для Росії це буде нека зборочна пляцовка, нека там ось додаткове. Ну, там стоять заводы, на них есть некие люди, ну, и на этих заводах можно нечто выраблять, что, допустим, складание выраблять в России. Ну, вот это они будут робить, выкорисовывать Беларусь как частку своего войскового индустриального комплексу, как частку, ну, своего этой системы обеспечения и войска, как вы будете играть непропорционально великую роль в будущую войну, и, там, в принципе, экономику, когда там про продукты казать. Так, некую ролю Беларусь, конечно, будет играть, как часть этой российской военной экономики, але добра жыць людзям ад гэтага не. Уласна, вось падаралеш, калі увайду вам трошкі ў слова, калі вось мы кажам пра таксама дабрабыт людзей, усё ж такі, на вашую думку, ці дэградацыя эканомікі ў Беларусі, гэта такое пытанне трошкі канцэптуальнае, ці яна спрыяе таму, што, ну, сапраўды канец рэжыму будзе бліжэйшы, так, таму што людзей гэта ўсё дастане нават з матэрыяльнага пункту гледжання. Ці ўсё ж такі наадварот, можа, нават спрыяе яго захаванню, таму што людзьмі, якія незаможныя, якія не маюць лішніх грошай, прасцей кіраваць, так, прасцей іх запужаць, прасцей імі маніпуляваць.
Зноў жа мы маем перад сабой прыклад Савецкага Саюзу, дзе адказ на гэтае пытанне быў бы і так, і так. У Беларусі спецыфіка такая, што мяжа не зачынена, і таму незадаволеныя будуць вымывацца далей. Яны будуць мець магчымасць збегчы, з'ехаць з краіны, іх будуць вымываць. Гэта будуць кампетэнтныя кадры, ад гэтага зноў жа, пра што мы пачыналі нашу размову, будзе пагаршацца становішча ў эканоміцы. Як вы правільна сказалі, канешне, будуць заставацца больш лаяльныя, больш пасіўныя, і будзе такі негатыўны адбор адбывацца. Але гэта будзе стварацца перадумова для таго, што ў некі момант і тым, хто застанецца, і ў іх так сама цярпенне можа скончыцца. Ну, як у Савецкім Саюзе. Эканоміка, деградацыя эканомікі можа ў некі момант дайсці да такога стану, што усім будзе зразумела, што так далей нельга, усім будзе зразумела, што трэба нешта змяняць, і ўсе будуць і будзе глеба для пратэстаў. Але заняць гэта можа доўга. Спадар Алесь, вялікі вам дзякую за гэтую размову. Алесь Чайчыц, эканаміст, быў з намі на сувязі. Я вось толькі хацеў напрыканцы яшчэ ад сябе толькі дадам, што каб нашыя гледачы няправільна нас не зразумелі, гаворка не пра тое, што вось беларусы, якія за мяжой, яны супраць Лукашэнкі, якія ўнутры не. Тут гаворка пра іншае, гаворка пра тое, што сапраўды ўсё ж такі рэжым спрабуе вымыць як мага больш кампетэнтных кадраў, якія супраць яго выступаюць за мяжу, так? Але ўсё роўна людзі ўнутры краіны 20 год гэта яскрава паказаў, яны ў большасці сваёй выступаюць супраць гэтага рэжыму. Пра гэта таксама і гаворым. Ну, бачыш, добра, мы гаворым і пра людзей, які выступаюць проти рэжыму, та вони выїжджають, їх выганяють, але все рівно, коли ми говоримо про економіку Білорусі, ну, чесно, я не бачу для себе оптимізму, тому що так, санкції накладаються, санкції діють, на Росію діють санкції, на Білорусь діють санкції, але тим не менше ось ці диктаторські режими, вони живучіші, тому що вони не діють за звичайну логіку. Вони думають про виживання, вони не думають про добробут. Так, і їм не шкода людей, і вони просто зараз все поставлять на військові рейки і почнуть заробляти, і довкола ось цих диктаторських режимів та вже сформувалася вісь зла, яка буде їм допомагати. Зараз я хочу запросити до нашої ефіру Валерій Кличок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа» та голова благодійного фонду «Нова дорога» разом із нами на зв'язку. Пане Валерію, вітаю вас і слава Україні! Героям слава, вітаю вас, друзі. Пане Валерію, говоримо ось про таку ситуацію. Тут Лукашенко, як по Фрейду, та? Лукашенко, він нібито зізнався та в інтерв'ю своїм пропагандистським ЗМІ, що так, зараз складна економічна ситуація, можливо, навіть треба брати патріотичних пенсіонерів, залучати до роботи, якось піднімати економіку. І знаєте, ми розуміємо, що з уст диктатора це звучить, що, мовляв, нам треба всім об'єднатися, щоб працювати там заради процвітання нашої країни. Він десь на це намагається натиснути, щоб це все почало працювати. Але насправді ми ж розуміємо, що це все говориться не просто так. Ми розуміємо, що він би ніколи не визнав, напевно, економічних проблем ось так голосно. Як ви вважаєте, чому взагалі він зараз робить такі акценти на економіці? Чи це може бути загравання із Заходом, що, мовляв, давайте про щось поговоримо? Чи все ж таки це якісь натяки Путіну, що давай мені побільше грошей? Ну, ви знаєте, в цій історії з Лукашенко там кілька моментів. Я виділив особисто. По-перше, він зараз апелює до необхідності залучення більшої кількості населення саме Білорусі до виробничих процесів, про які ви слушно дуже зауважили, що стосується саме ВПК. Тому що ВПК, військово-промисловий комплекс Росії, починає набувати серйозних обертів, їхня співпраця з Росією, вона дуже серйозна і велика, збільшується в рази об'єми виробництва і різного роду радіоелектронних засобів, оптичних і таке інше, і врешті-решт, навіть автомобільна техніка, вона сьогодні ж користується великим попитом з Росії. І економіка Білорусі серйозно переорієнтувалась на російський ринок, і впродовж 2023 року зафіксовано зростання майже до 4% ВВП, порівняно, звісно, з падінням в 2022 році, там було майже 5%, але це означає, що білоруська економіка пристосовується. І його виступ, він мінімало чим відрізняється від попередніх, коли він завжди говорить, що треба мобілізуватись, треба покращувати. Він окреслює правильні завдання перед своїми підлеглими, по-іншому так сказати не можу. І говорить, подає себе як такого, як і раніше,
батька всього білоруського народу. Особливо це для нього зараз є важливо напередодні майбутнього 25-го року, коли будуть вибори. Бо на Білорусі буде якась імітація виборів, тому тут він залишається абсолютно в логічній парадигмі публічної присутності, чого лише вартує його нещодавній виступ про те, що ми готуємося до війни. І це було сказано під час закладання будівництва лікарні, також показово, але ми купаємо землю не для того, щоб воювати, для того, щоб тут лікувати. Тобто це все спрямовано на внутрішню аудиторію, воно дуже вдало, воно працює. Білорусі вдалося впродовж 23-го року налагодити тісну співпрацю з тією ж самою Польщею, з країнами Європейського Союзу. Об'єм експорту зростав шаленими темпами. Так, вони були буферною зоною постачання товарів до Росії, але так це було. Тому я наразі для Білорусі, для її економіки проблем не бачу. А черговий виступ Лукашенка – це традиція його політики, він незмінний, його таким там, направду, люблять і бояться, за нього будуть голосувати. Посилення співпраці з Росією він демонструє, так само, як Росія сьогодні демонструє те, що вона здатна пристосовуватися до санкційної політики. Не можу сказати, що вона зовсім неефективна була, але вона не дала того бажаного результату, який би ми хотіли побачити. Наприклад, падіння повної економіки Білорусі. Цього, друзі, наразі немає. Я тільки хотів з вами не погодитися на кон того, що за його там будуть там голосувати і так далі. І все ж таки у Білорусі ми відомо, що вибору перше нема, друге йдуть тотальні тепер репресії супраць білорусів, в тому ліку за те, що вони за його і не голосували у 20-му році. Я перепрошую, я ні в якому разі, якщо ви мене так зрозуміли, то це ні. Я не говорив, що за нього хтось голосував чи буде голосувати. Звісно, це імітація виборів, без перебільшення. Але цей ритуал він все рівно здійснить так само, як це його здійснив Путін. Так, тому так. Хоча за все відомо, що ритуали гети його не лукашенковські будуть, тільки що у нас є гети масові супросів громадян у одрозненні від Росії, бо бачно гети перепресія, скільки людей затримлюється. Разом з тим, хотів вас запитати, так, ви звернули увагу на те, що експорт вирос у Польщу і країни Європейського зв'язу. До речі, сам Лукашенко навіть, хоч він часто сам себе суперечить, недавно сказав об тим, що, ось, мовляв, Польща нам не ворог, що ви взяли і так далі. Хотів вас запитати, ось з боку України. На вашу думку, чи потрібно, каб офіційний Київ ніякі ось такі, ну, може, не відео, більш резкі заходи вживав відносно економіки білоруської, так, тепер, улічуючи те, що все ж таки режим Лукашенки так чи інакше, ну, підтримлює агресію російську, хоч, може, не активними ділами, але тим не менш, ось чи, не відео, чи надворот, покуль що ви лічите, що не треба застосовувати ніякі такі заходи, мовляв, тільки калі буде ніяке обвострення гетої підтримки, тоді треба приміняти ці санкції. Ну, у нас введена дуже велика кількість санкцій проти білоруських компаній. Минулорічні рішення Ради національної безпеки і оборони, вони введені в дію, і фактично я можу стверджувати, що ми з Білорусі не ведемо ніяких економічних зв'язків. Ну, фактично їх немає. Але ті санкції, які ми вводимо по відношенню до Білорусі, це добре. Білорусь – це країна співагресор Росії. Лукашенко визнав, що з території Білорусі обстрілювали наші міста. Тому ми і укріплюємо і оборонну лінію з Білорусі на півночі. І я не відкрию секрет, але всі очікують появи інформації, не виключають, перепрошую, навіть і про те, що з Білорусі може бути наступ. Він уже був. Тому ми тут про економічну співпрацю з Білорусю, в принципі, мову не ведемо. Санкційна політика України дуже потужна. Але що стосується саме експорту Польщі до Білорусі, от саме цей момент. Тому що Білорусь дещо обмежена, звісно, в своїх експортних операціях до Європейського Союзу. Вона більше орієнтується на Росію. Але Росія забезпечує дуже потужну логістику, і вона легко зараз виходить в Білорусь на інші ринки. І риторика Лукашенка про покращення якості саме товарів, які виготовляються в Білорусі. Це якраз історія про те, щоб їхні товари були конкурентно здатними на світовому ринку. Мова не йде про те, можемо ми торгувати чи ні. Мова йде про те, як ми будемо торгувати краще. Угу. От яка історія. І мені шкода, що, до прикладу, сьогодні країни Європейського Союзу не вжили ефективних заходів, які стосуються саме спроможності білоруської економіки ставати на ноги. Тому що лише у квітні місяці було заборонено
переміщення вантажних транспортних засобів автомобільних через кордон Білорусі і Польщі. Ну, це, перепрошується, нонсенс. Власне, ось про це, Валерій, хотіла з вами поговорити, тому що коли ми говоримо про санкції, та ми пам'ятаємо, що санкції проти Білорусі за порушення прав людини почали вводити ще до початку війни Росії проти України, ще до 2014 року. Потім санкції ніби посилювалися, потім ввели санкції проти Росії потужні, але якимось чином, та я вже про це сміялася, і креветки, і устриці білоруського виробництва потрапляли до Росії. Тобто весь час ось ця торгівля, попри санкції, вона йшла. Почалося повномасштабне вторгнення, санкції наклали і на Росію, і на Білорусь наклали, але все рівно ось цей товарообіг, він є. От, знову ж таки, можемо згадати, не так давно затримували наших журналістів, та й Української правди, і журналістів із Закарпаття, які показували, як Євросоюз торгує з Білорусію, як ідуть спокійно величезні фури, та і ніхто там не блокує ніяких кордонів. От деякі економісти кажуть, це неправда, не можна казати, що санкції не працюють. Але давайте будемо відвертими, чи працюють вони тоді на 100%? От що тут має зробити чи Україна, чи має зробити Європа, щоб нам допомогти? Тому що, знову ж таки, Білорусь заробляє не лише обходячи санкції, вона ще й заробляє на війні, продаючи товари Росії, які вона так само завозить через себе. Банально, на автомобілів на мільярд доларів завезено з Європи через територію Білорусі. Ну, це товар, який просто-напросто йде транзит, ну, не транзитом, на цьому Білорусь заробляє. Стосовно санкційної політики, я не бачу сьогодні готовності всього західного світу запроваджувати санкції, наприклад, секторальні. Мова не йде. Ми з початком широкомасштабного вторгнення говорили про необхідність обмеження можливості Росії постачати вуглеводні всі в повному обсязі до країн Європи. Але на сьогоднішній день у нас працює нафтопровід «Дружба» і газотранспортна система, яка постачає газ і нафту до країн Європи. Тобто є тиск Європи і Заходу на Україну, щоб ми боронили і тримали справною цю систему, яка прокачує газ до Європи в той час, коли нас вбивають. Ну, це не вкладається в здорову логіку. І за ці роки, на жаль, Захід не вжив відповідних мір і рішень не ухвалив, які б сприяли б саме зменшенню залежності їхній від російських енергоносій. Так, ми можемо говорити, що санкції є, економісти кажуть, ну, несправедливо були, щоб вони зовсім не діяли. Але, пані Таню, ви правильно зауважуєте, дуже влучно. А 100% коли буде так, щоб ми могли жити спокійно, тому що тут нам прилітає. Тому що сьогодні вже вибухи в Одесі, знову, вкотре і в Харкові, прямо сьогодні перед ефіром. Ми це констатуємо. І це дуже серйозний сьогодні сигнал, як на мене, питання того, яким може бути подальший розвиток подій. Тому що чергова заява Ллойда Остіна, міністра оборони Сполучених Штатів Америки, про те, що ми не повинні бити по нафтопереробних заводах Росії, бо це суттєво може пошкодити енергетичному ринку світовому, ну, мені вкотре засвідчує, що лідери країн не готові, ще раз наголошую, ухвалювати рішення і практично реалізувати заходи, які б суттєво обмежили економічні можливості, читаємо, Росії і Білорусі загалом. Тому що, ну, минулому році Білорусі так проблеми були. Білорусь домогла того, що їм там реструктуризували заборгованість росіяни, видали ще один кредит на понад 1 мільярд доларів. Вони їх підтримують, економіки тісно зв'язані між собою працюють. Введенням санкцій, ну, а їх там треба тотально вводити, щоб там обвалити вже економіку і змінити режим. Або ви не чіпайте їх і продовжуйте співпрацювати, тоді кажіть, все нормально. Ви ще більшу залежність заводите сьогодні Білорусь до Росії. Фактично цими санкціями напівмірами створили ситуацію так, що економіка Росії і Білорусі пристосувалася до них, і вона працює. Те саме стосується країн Центральної Азії. Це також дуже цікава історія. І я вважаю, що в стратегічному вимірі санкційна політика просто-напросто була неправильною. Вона залишається неправильною, неефективною. Це означає, що санкції мають бути секторальні, для того, щоб обвалювати економіку і в такий спосіб дійсно створювати передумови для зміни режиму, який просто перестане припинити цю війну.
Скажыце, калі ласка, на вашу думку, мы памятаем вось з досведу, калі былі заходнія санкцыі супраць Савецкага Саюзу пасля вайны ва Афганістане і гэтак далей, ну тады здавалася, што яны былі нейкімі, ну не ведаю, больш магутнымі, што яны больш уплывалі неяк на савецкую эканоміку і так далей, на тое, што гэта ўсё пачало абвальвацца. Ці сапраўды гэта так, і ці гэта азначае, што проста, ну, Захад у адрозненні ад сітуацыі тады, ну, не жадае, каб, ну, на жаль, мусім канстатаваць так тады, што Захад не жадае, каб Расія тотальна прайграла. То бок яна хоча, каб яна не выйграла, але не тотальна прайграла. Проблема заключається в тому, що Захід боїться Росії. Так воно є. Вони від... є сьогодні ті країни Заходу, які сьогодні очолюють США та Німеччина, і до них доєднуються там інші, ну, звісно, не так потужно, швидко, але все-таки очевидно, які бояться просто Росії, бояться і не просто програшу, розвалу. Це нинішня конструкція, коли Російській Федерації, коли є хтось, з ким вони можуть спілкуватися, вести економічну діяльність, для них зручна в короткостроковій перспективі для того, щоб виграти час і, можливо, змобілізуватися самим проти майбутньої агресії. Така от визначеність, проти якої виступає сьогодні, зокрема, Еммануель Макрон і Велика Британія, вона в великій мірі формує політику Європи і Заходу загалом, і Сполучених Штатів Америки. І допоки вони її не змінять, допоки вони не усвідомлять про те, що так, як тоді було за часів Радянського Союзу, давайте пригадаємо, що, мабуть, чи не єдиним, хто ставив за мету розвалити Радянський Союз, це був Рейган. Хоча ми там... критично, можливо, оцінюємо з точки зору виміру історичного рішення, які пропонувалися як альтернативні, але, як виявилося, Рейган виявився найбільш ефективним. Він разом із британськими колегами доклав чимало зусиль для того, щоб розвалити оцю величезну конструкцію, але, як на мене, не завершили цей процес. Бо почали роззброювати країни колишнього Радянського Союзу і в Україну в тому числі, так, сприяти в цьому роззброєнні. Натомість давали йому можливість залишатися потужною Росії. Ну, це, звісно, такий вже історичний вимір і ракурс. Але найголовніша проблема не в тому, там, хто виграє, хто програє. Те, що я бачу, бачать мої колеги, тут ми розділяємо думки, Захід просто продовжує боятись Росії. Але і на тлі цього страху вони не ухвалюють ефективніших рішень, як то стосується санкцій. Їх можна ухвалювати, їх потрібно ухвалювати. Але коли ми, наприклад, на третьому році широкомасштабного вторгнення чуємо інформацію від західних наших партнерів про те, що вони врешті-решт будуть ухвалювати рішення про запровадження більшого мита на продукції з Білорусі та Росії, ну, вибачте, мене тоді риторичне запитання. Ви нам допомагаєте, це окей, а для чого ви тоді допомагаєте Росії, яка вона нас вбиває, продовжуючи торгівлю з нею? Хто дасть відповідь на це запитання? Відповідь очевидна. Вони мовчать. Вони просто бояться. Знаєте, пане Валерію, коли говоримо про те, що Росія кожен раз пробиває чергове дно разом з Лукашенком, ми розуміємо, що Європа зі свого боку черговий раз виражає ще глибше і глибше занепокоєння. От, здається, де дно у того глибокого занепокоєння. Дякую вам дуже за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Валерій Клочок був разом із нами. Власне, пан Валерій згадав про Ллойда Остіна, щоб ми не били по НПЗ. Мені хочеться сказати, так, окей, ми погоджуємося не бити по НПЗ, нашою, до речі, зброєю, нашими дронами, які ми самі виробили. Але давайте тоді ви нам дасте таку зброю, щоб Кримський міст нарешті не стояв, і дасте нам нарешті ті ракети, які ви нам дати не можете, тому що нам потрібно захищати наше життя, бо для нас це найдорожче. Тут ще важливий момент, що історія так само показує, що люди, які змагаються, вони мають шанс на перемогу. І так само, коли ми кажемо про змагання народів, то вони якби змагалися за свою незалежність, незалежно від зовнішніх обставин. Бо, наприклад, США, і це не секрет, були увогалі супраць розпаду Совєтського Союзу. У 91-му році президент Буш старейшина приїжджав у Київ, так казав, що ми пам'ятаємо це виступ, який називається «Котлета по-київськи». «Котлета по-київську», так. І абсолютно, і що дотичить незалежності Білорусі, було те саме. Вони абсолютно не хотіли розпаду Совєтського Союзу, вони ось хотіли, щоб Совєтський Союз був їхнім хаурушником. Мені подається, що ось махчима ніякі такі, все ж таки, думки і все ще вітають у Вашингтоні, аб тим, що ось треба зробити просто з Росії свого хаурушника. Так? І тому вони так само не хочуть ніяких таких більш резких заходів. Ну, але це тема на іншу розмову,
што датычыць нас, беларусаў, нас таксама украінцаў, то гаспадарства, памятаем, што толькі мы самыя можам сябе ўратаваць, і абсалютна ніякія там, ведаеце, нейкія сусветныя схемы тут нам, мне здаецца, спрыяць не будуць і не дапамогуць, калі мы самыя не будзем менавіта сябе бараніць. Нам трэба так, абсалютна, нам трэба разрахоўваць в першую чергу на себе. В першу чергу, якщо ми говоримо про Україну, ми маємо розробляти свою зброю. Що ми робимо? Принаймні, ми розробляємо чудові дрони, які вже дуже далеко літають. Але, зрештою, і нам треба бути, знаєте, трішечки тверезіше дивитися на те, що відбувається в країнах з диктаторами. Тому що, як би ми не говорили про те, що санкції, як би ми не чекали санкцій, чи якихось ще додаткових мір по обмеженню, принаймні, їхньої економіки, чи того, що робиться в тій країні, воно не завжди спрацьовує. Спрацює менавіта змагання і спрацює, коли всі люди будуть разом і відчувати таку єдність, солідарність. Ось, приклад, так само тут сусідній Польщі, як у 80-ті годи люди тоді масово по всій країні просто виходили. І так само не одразу отрималося. Мільйони були на вулицах, але не одразу гэта атрымалася, прайшоў пэўны час, і калі склаліся нейкія умовы, ўсё ж такі нейкае было паслабленне, пайшлі камуністычныя ўлады на перамовы, і была такая народная перамога. Я спадзяюся, што і ў нас у Беларусі будзе перамога нашага народу. Слава Україні! Жыве Беларусь!